Яке лихо спіткало Народний Дім? Хто пив горілку за кермом та чим контрабандист нашпигував бус? Відповіді на ці та інші запитання ви почуєте за мить, адже в ефірі новини від команди телеканалу «Правда тут» Львів. В студії для вас працює я, Анастасія Литвина. Далі у випуску розповімо також про таке. Зміни до бюджету та створення нової ковідної комісії, які рішення прийняли міські обранці на черговому сесійному засіданні. Товар не для всіх. До чого тепер даються розповсюджувачі наркотиків? Готуй сани влітку, а воза взимку. Чи є попит на закордонні мандрівки під час світової пандемії коронавірусу? Понад 500 нових хворих на коронавірус. Львівські лабораторні центри напередодні провели 2200 ПЛР-тестів. 600 результатів виявились позитивними. З нових інфікованих 298, власне, львів'ян, 60 осіб ушпиталили. До слова, в 9 регіонах України перевищено показник госпіталізації хворих через COVID-19. До списку за добу знову додалася Тернопільська область. Також із жовтої до помаранчевої зони під небезпеку знову потрапила Миколаївщина. Львівський регіон змін не зазнав. Ми і надалі перебуваємо в помаранчевій зоні. Народний Дім палав на Львівщині. В селі Дуліби виникла пожежа в одноповерховій цегляній будівлі. Внаслідок займання згоріло перекриття, інвентар, вагонка та 6 металопластикових вікон. Саму ж будівлю вдалося врятувати. Гасили вогонь надзвичайники з Ходорова та Жидачева. З людей ніхто не постраждав. Обставини події та причину виникнення пожежі з'ясовують фахівці. Однак з однією з версій її спричинили несправності електромережі. Пляшка горілки за кермом. У 18 разів вищу норму алкоголю виявили в українського далекобійника в Польщі. Інші водії, які їхали автострадою А4 неподалік Кракова, звернулись до місцевої поліції, зауваживши дивну траєкторію руху вантажівки з українськими номерами. Патруль зупинив 32-річного кермувальника та перевірив на вміст алкоголю. Результат показав 3,65 проміли. В кабіні вантажівки поліцейські натрапили на порожню пляшку з-під горілки, яку водій випив прямо за кермом. Про це він зізнався сам. На оприлюднених польськими правоохоронцями фото видно, що зовні на вантажівці є логотип логістичної компанії, офіс якої розташований в одному зі львівських сіл. Нетверезому водію суд заборонив впродовж 6 місяців керувати транспортними засобами на території Польщі, а також оштрафував на 6 тисяч злотих. Внесення змін до бюджету та створення нової комісії, яка перевірятиме готовність медзакладів до розгортання ліжкових мереж для пацієнтів із ковідом. Це чи не найнагальніші питання, які нині розглянули на сесійному засіданні міські обранці. Детальніше про все це дивіться в наступному матеріалі. Низка звернень та актуальних питань. Депутати Львівської міськради зібралися на сесійне засідання. Невтішна епідеміологічна ситуація в місті надихнула міських обранців та чиновників створити нову комісію, яка обстежуватиме придатність будівель медзакладів для розміщення спеціалізованих шпиталів. За 52 рішення. Дякую. Будь ласка, наступне. Відтак пацієнтів із менш складними захворюваннями планують перевести у денні стаціонари поліклінік, які під час карантину працюють цілодобово. Таким чином, у квітні місто матиме плюс 700 додаткових нових ліжок для хворих на ковід. Йдеться про поліклініки Мазепи, поліклініки на Дністерській, поліклініка на Симоненка, там 5 чи 6 поліклінік, які ми будемо, скажімо так, дивитися, як наскільки вони придатні для такого часових шпиталів. Подивитися можливість облаштування і відповідно кількість облаштування там ліжкомісць, продумати логістику, перше, забезпечення цих ліжкомісць необхідними там кисневими точками. Не обійшлося на засіданні без обговорення питань фінансових. Міські обранці вносили зміни до бюджету та затвердили розподіл коштів бюджету розвитку на наступний рік. Щоправда, лише у частині гуманітарного блоку, лізингових платежів та громадського бюджету. А от питання житлово-комунального господарства вирішили розглянути вже іншим разом, щоб правильно та ефективно розпорядитися коштами. Основне питання, яке зараз стоїть по ЖКХ, це в нас питання боргів і питання каналізування, яке не передбачено було, і деякі борги не були передбачені в бюджеті розвитку. Ми зараз знаходимо компроміс, де це взято. І крім того, ну основний такий, то що навантаження йде на бюджет розвитку, це
Львівські комунальні підприємства. Ми зараз, власне, їх прослуховуємо. Ми додали на освіту, на медицину ще додаткове фінансування, близько 40 мільйонів додатково на витрати по освіті, близько 30 мільйонів на медицину. Тому ми визначаємо гуманітарну сферу в 2021 році пріоритетною для міста Львова. І таким чином максимально будемо зосереджуватись на її фінансуванні. Активними депутати були і у подачі своїх звернень. Ігор Шолте звернувся із вимогою до прем'єр-міністра та міністра охорони здоров'я щодо відновлення щеплення БЦЖ. На фоні важкої епідеміологічної ситуації новонароджені діти залишаються невакцинованими проти туберкульозу. Відсутність в цьому році вакцинування БЦЖ є дуже небезпечною, адже від цього залежить життя наших маленьких діточок. І ми вимагаємо від прем'єр-міністра України, від міністра охорони здоров'я оперативно зреагувати і виправити цю ситуацію. Андрій Закалюк тим часом попрохав управління освіти розробити план заходів щодо покращення комп'ютерної та інтернет-обізнаності педагогів, щоб ті могли захистити школярів від кібербулінгу, а також запропонував вести просвітницькі заняття для батьків з цього приводу. Ми могли дати здорову, нормальну альтернативу нашим дітям, щоб вони не звертали увагу на ті погані речі, які їм можуть пропонувати. Діти можуть бути побічно залучені до тих чи інших абсолютно ненормальних якихось процесів, якихось флешмобів, нездорових. І оці випадки, які сталися в Україні за останні місяці, де ми маємо те, що діти отруїлися ліками, і один смертний випадок, і це справді дуже насторожує. Також на сесії порушили питання розширення мережі домівок львівського осередку Пласту у всіх районах новоствореної громади. Валерія Паненко, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів». Сміттєве питання. Обласна влада запропонує мерії Львова перелік земельних ділянок для будівництва полігону твердих побутових відходів. За словами голови облдержадміністрації Максима Козицького, уже розглянуто 5 територій площею від 20 до 100 гектарів, які можуть надати міській владі. Після визначення конкретної ділянки місто має звернути з листом відповідну районну адміністрацію для дозволу на виготовлення детального плану території. Потім фахівці розроблятимуть детальний план та пообіцяли провести громадські слухання. Вже опісля область вирішить, виділяє ділянку або в оренду, або в постійне користування. До слова, місце для зведення сміттєвого полігону має відповідати державним будівельним нормам і санітарним правилам, а також бути максимально віддаленим від населених пунктів. Вітамінний бус зупинили на кордоні з Польщею. Українець за кермом транспортного засобу прямував на в'їзд до нашої держави через Краківець. Працівники пункту пропуску вирішили провести поглиблений огляд мікроавтобуса. І не дарма, адже конструктивні порознині за декоративною обшивкою задніх боковин багажника прикордонники спільно з митниками виявили вітаміни німецького виробника. Всього дістали зі сховок 692 упаковки на загальну суму понад 60 тисяч гривень. Наркозлочинність у Львові. На вулицях міста дедалі частіше можна побачити розписи, що рекламують сторінки з продажем психотропних речовин, що загрожує зростанню залежності серед населення і пов'язаних із цим правопорушень. Як із цією проблемою борються небайдужі та правоохоронці, дізнаєтесь в нашому наступному сюжеті. Адреси сайтів, телеграм-каналів та сторінок в Інстаграм. Реклами платформ з продажу наркотиків знову розпочали майоріти на фасадах будинків у Львові. Активісти кажуть, що зараз найбільша їх концентрація у центрі міста. Тож незабаром візьмуться за рейди і замальовуватимуть написи. А до цього закликають батьків уважніше пильнувати за своїми дітьми, щоб ті не спокусилися на вживання заборонених речовин. Щоб вони відстежували хоч інтернет-канали, якими користуються їхні діти, щоб дивилися на їхній психічний стан, як себе діти ведуть вдома, на їхню поведінку, і в випадку чого зразу зверталися чи до психотерапевта, чи в школі там звертали увагу, чи доходили нашу організацію. Адже, за словами активістів, до них часто звертаються люди різного віку для допомоги з реабілітацією. Часто приходять і самі закладчики. В більшості це залежні люди. Вони туди йдуть через скайп-зв'язок, їх беруть, вони не бачать хто. Їм кажуть місце, де є наркотики, вони скидують кошти, беруть велику закладку. Потім це розповсюджують між кладменами. Це така, знаєте, безконтактний бізнес для них. За словами патрульних, зараз закладчики змінили локації доставки так званого товару. Вони переважно зараз закладають закладки в таких місцях, це паркові зони. Є вже випадки нам відомі, що вони роблять закладки тепер на околицях міста, таких як Брюховичі, наприклад, в лісопосадках.
За розповсюдження наркотиків таких кладменів можуть позбавити волі від 4 років. Нерідко затримують і самих, так би мовити, клієнтів. Вони отримують повідомлення з фотографіями та геолокацією місця, де захований згорток з наркотичними речовинами. І на місце викликається така слідчо-оперативна група, і експерти вилучаються присутності двох понятих. Наприклад, якщо там марихуана 1 грам, ну, до 5, то це адміністративна відповідальність. Якщо це амфетамін півграму чи грам, це вже кримінальна відповідальність. Також, як наголошують правоохоронці, наркозбувачі вже відходять від стандартної реклами через написи на стінах і працюють здебільшого через соцмережі. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів». Контактна мережа за кошти ЄБРР. У Львові стартують роботи в межах проекту «Реконструкція тролейбусної лінії на вулиці Кульпарківській від Городоцької до Наукової». Перший етап передбачає прокладання фундаменту для нових опор з влаштуванням вводів для кабелів освітлення. Водночас замінять фідерні лінії, демонтують існуючі опори з елементами контактної мережі та впорядкують благоустрій території. Проект повністю фінансує Європейський банк реконструкції і розвитку. Термін виконання контракту – 6 місяців. У мерії зазначають, що роботи не перешкоджатимуть руху транспорту, тролейбусні маршрути курсуватимуть відповідно до графіку. Готуються не влітку, а воза взимку. Щоб мати в гарячу пору року хороший відпочинок, потрібно його завчасно спланувати. Та чи можливо це в умовах, коли в світі і далі невтішна ситуація з пандемією коронавірусу? Про раннє бронювання в умовах ковіду та чи є попит на мандрівки в такі часи – дивіться далі. Карантин та ковід хоч і привчили людей до домашнього затишку, та про відпустки тепер всі мріють вдвічі більше. Анастасія націлена цим літом відпочити за кордоном. А цього року я планую поїхати до Італії. Ось, якщо не вийде до Італії, бо говорять, що до кінця року може бути таке, що ну, ось, в країни Європи не вийде потрапити, то я поїду до Туреччини або в Єгипет. Просто дуже хочеться. Мені здається, мені, як і більшості людей, дуже хочеться вже відпочити. То от планувати відпустку завчасно Анастасія наразі не поспішає. Каже, відштовхуватиметься від епідеміологічної ситуації в країні, власного самопочуття та перебігом вакцинації. Мені здається, конкретніша ситуація буде ближче вже до літа відома. Бо зараз все одно ще так 3 місяці, не знаю, що буде. На всі побоювання львів'янки туроператори мають відповіді. Люди бояться бронювати наперед, і нормальні логічні питання, які задає кожен турист, який купує путівку. А що робити, якщо я захворію, хтось з членів моєї родини, і я не зможу тут вилетіти, а що зі мною буде, якщо я захворію в країні перебування? Моя відповідь є наступна, що туроператор це все передбачив. І в кожному турі в нас є спеціальні страхівки. Таким чином, це умовне антиковідне страхування гарантуватиме відшкодування у будь-якій ситуації. Звичайно, що туроператори зараз дають дуже лояльні умови для зміни, ануляції, перенесення туру, якщо це тур по ранньому бронюванню. Тобто ми можемо бронювати Туреччину, допустимо, на серпень, але там мінімальний йде внесок передоплата від 10 до 20, ну, максимум 30% передоплати за тур, і гнучко можна переносити дати. Паспорт вакцинації в українців цього року ще не вимагатиме. А от без негативного результату ПЛР-тесту на ковід за кордон зась. Поки що ще країни допускають, якщо ти не маєш паспорту вакцинації, допускають ще тест, але більшість з них ще будуть брати забір по прильоту. Наприклад, Арабські Емірати, Дубаї обов'язково здають, коли ти прилітаєш в аеропорт Дубаї. Романа вже 4 роки працює менеджером в одній із туристичних агенцій, тому не щиток знає, скільки суттєвих змін відбулося у цій галузі. Каже, декілька років тому ще з лютого путівки на літо розбирали як гарячі пиріжки. Зараз ситуація трохи інша. Завжди радо чекають на туристів Туреччина та Єгипет. Серед мандрівників із хорошим заробітком, неабияким попитом користуються екзотичні напрямки, як от Таїланд, Домінікана чи Шрі-Ланка. Люди навчені, що тепер потрібно трішечки зачекати, щоб не склалось таких ситуацій, які були, коли люди забронювали свій відпочинок, але, на жаль, деякі країни так і не відкрились минулого сезону. Цього сезону, в принципі, як і завжди, найкращим варіантом, перевіреним варіантом є Туреччина, оскільки минулого року вона пролітала весь сезон без затримок, без ПЛР-тестування, якого вимагають всі інші європейські країни. У турагенціях додають, скориставшись раннім бронюванням, можна не лише отримати більший вибір готелів чи розваг, а й потрапити
на кращі ціни. Зекономити можна 30-40%, це теж все залежить від готелю, від курортів, від дат, оскільки це все дуже індивідуально. Але ціни зараз набагато краще. Оскільки навіть я допомню, якщо все-таки Європа буде закрита, всі європейські жителі теж будуть летіти туди. Ну, чим більше попит, тим більше пропозиції, тим більше ціна. Додому планує з 14 травня відкрити свої кордони для туристів і Греція. Валерія Паненко, Юрій Ворський, Любомир Чайка. Правда тут, Львів. Міф – полишити успіх, славу та кохану жінку і поїхати на війну. Все це про Василя Сліпака. Він, будучи солістом Паризької опери, покинув все та пішов захищати країну. Про нього знято фільми та написано книжки. А ось днями світ побачила ще одна. Від дитинства і до останнього бою світ побачила ще одна книжка про Василя Сліпака з-під пера львівської журналістки Ірини Вовк. Авторка каже, зібрала спогади від батьків, друзів та побратимів і до коханих жінок відомого співака. Тут дуже багато спогадів з дитинства друзів Василя, хлопців з Дударика, з консерваторії, які разом з ним навчалися. Тут є історії його коханих в окремому розділі. Тут є його поривання їхати на Революцію Гідності, його акції в підтримку Революції Гідності у Франції. Це далеко не перша книжка авторства Ірини, адже передували цьому збірки спогадів про полонених та загиблих вояків. Жінка частенько спілкується з рідними та друзями героїв, які розповідають, якими ті були у буденному житті. Щодо цього видання, жінка зізнається, чи не найважче було писати розділ зі спогадами побратимів Василя Сліпака. Про останній його бій, в якому він загинув, як його намагалися врятувати, але хлопці згадували про те, що вони тільки почули звістку про 200-300 і 100-200. І коли вже привезли його на броні, так, то вони дізналися, що цей 200-й – це міф. Саме з таким позивним чоловік воював на передовій. Письменниця каже, братові він до останнього не розповідав про те, що воює. Мовляв, він лише волонтер і участі у боях не бере. Хоча сам брат зізнається, що здогадувався про обман. Власне, Орест, його брат, він додав цій книжці якоїсь такого тепла і любові, я би так сказала. Тому що він якось говорить дуже щиро, завжди говорить правду, як воно було. І він мені навіть казав, що книжка про Василя має бути правдивою. На створення книги знадобилося близько півроку, каже Ірина. Серед розділів є спогади коханих жінок Василя Сліпака, батьків, колег, друзів та навіть викладачів. За одним шкодує авторка, не усі дожили до виходу видання у світ. Олександр – волонтер іще з 14-го року. Вважає, така література необхідна, аби факти очевидців закарбувалися в історії. Та от зізнається, читати їх дуже важко. Тим людям, які дотичні в той чи інший спосіб до війни, насправді важко. Я говорив з багатьма хлопцями, які воювали, чи волонтерили, чи в якийсь інший там спосіб долучалися. До того всього не всі читають. Для декого це справді важко. Як зрештою про Майдан. Я не дивлюсь фільми про Майдан, я не читаю книжок, бо для мене це трудно. До слова, книжка є однією із перших в серії «Справжні герої». Іншу ж письменниця Дарія Бура паралельно писала про Віталія Марківа. Тоді як книгу «Друг» про воїна-співака Василя Сліпака побачив світ символічно напередодні Дня добровольця. Марічка Драбич, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів». Таким видався цей день у Львові, та ви не перемикайте, аби не пропустити наступну добірку важливої цікавої інформації.